Сучасний простір у закладах освіти, які роками не бачили ремонту. Медіатеки, що будуються у школах області, стають на заміну старим бібліотекам. Як вони працюють – далі в сюжеті. Ще більше можливостей для навчання з'являється у дітлахів сільській місцевості. Бібліотека тепер пропонує не лише книжки з полиць, а й вільний доступ до інтернету та мультимедійного обладнання. Одна з таких медіатек у Костянтинівському ліцеї. Спочатку до її відкриття у ліцеї ставилися із насторогою, проте швидко оцінили всі переваги, розповідає директор. Думаємо, ну навіщо, ну є бібліотека, навіщо медіатека? А потім, коли зробили, поставили ноутбуки, які підключені до мережі, інтернет, проектор, екран, і коли вчителі почали проводити діток, і підготовка до зовнішнього, і українська мова, твори дивилися відеофільмами. Поява медіатеки стала справжнім святом для дітей, вчителям же значно спростила роботу. Виховні заходи, навчально-виховні уроки, вчителів, підготовка дітей – все це воно використовується. Тут і звіти відбуваються, тут і атестації відбуваються, тому що на великий екран і все. Але це не один у нас проєктор, вони в нас є по школі, але таке місце зручне і дійсно використовується для здобуття знань. Такі новації у школах регіону стали можливими завдяки підтримці та ініціативи губернатора області Юлії Світличної. Адже розвиток освіти на Харківщині є пріоритетним напрямком роботи обласної влади. Ми проводимо курси із вчителями, ми ремонтуємо школи, закупаємо нове обладнання для того, щоб спонукати дитину, для того, щоб їй цікаво було навчатися предметам. Від цього маємо результат. Завдяки такому підходу всі діти Харківщини отримують однаковий доступ до знань. Юлія Котелевська, Євген Сіріков. Вечірні новини.